Та до мене на центральній площі Гусятина студенти Теребовлянського і Гусятинського коледжів. Вони нестимуть синю стрічку, в той час як представники Хмельниччини нестимуть жовту стрічку. І посередині мосту над Збручем ці стрічки вони об'єднають у прапор України. Мар'яна Пушкарьова – студентка Теребовлянського коледжу культури і мистецтв. Каже, участь в акції бере вперше. Синій колір нашого прапору символізує два берега України. Нам потрібно об'єднатися цими прапорами на річці. Мені здалося, що це дуже крута ідея, тому я долучилась до цього. До акції долучився тернополянин Володимир Колінець. Він був співорганізатором першої акції «Ланцюг єднання» на Тернопільщині 30 років тому. Рух тоді організовував «Ланцюг злоки» від Франківська до Львова, з Львова до Тернополя, з Тернопіль, Рівне, Дубно. Дуже це велика подія була, дуже великий вплив вона мала на формування свідомості народу. Від центральної площі колона вирушає до мосту, що з'єднує Тернопільську та Хмельницьку області. Тут дві колони зустрілися, обмінялися короваями і об'єднали синьо-жовті стрічки в український стяг. День об'єднання двох берегів Збруча і Західної, і Східної України. Ми одна Україна і хочеться, щоб дійсно ми були об'єднані і ще приєднали Донбас до себе. Перше, пам'ятаю, була на акції «Злуки» на Збручі між Підволочиським і Волочиським. Того року в Гукові, цього року тут, в Гусятині. Після єднання громади Тернопільщини і Хмельниччини повернулися на площу Гусятина. Тут священики Православної церкви України, Української греко-католицької та Української римо-католицької церков відправили молебень. Акцію «Збруч. Ріка єднання» на Тернопільщині організовують близько 10 років, каже Ігор Кульчицький, співорганізатор заходу. Це вже традиція, яка склалася між Тернопільською і Хмельницькою області. Такі акції проходять по всій межі – в Шумському районі, Лановецькому, Підволочиському, Гусятинському, така як сьогодні, і Скалі-Подільському. Сьогодні міжобласне відбувається в Гусятині. Ми приймаюча сторона, бо один рік ми йдемо в гості до хмельничан, наступний рік вони йдуть до нас. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.